житловий комплекс «Грін-Ярд» в Ірпені. Він має 10 будинків і майже половина з них дуже проблемні. Через відсутність комунікації більшість жителів не може заселитись до омріяних квартир. Саме основна проблема на даний момент – це підключення газу 4-6 дому. З маленькими дітьми зараз 8-10 градусів. Да, обогріваються обогрівателями. Третій, п'ятий, він навіть не видав ще застройщик ключі. Житловий комплекс не має прямих договорів із «Ірпіньводоканалом» та «Обленерго». Відсутня і трансформаторна підстанція, тож люди постійно страждають від перебоїв з електроенергією. Під 135 напряження входяще, тобто повністю вибиває електричество і навіть не можуть включити обогріватель для того, щоб обогрітися. Платимо ми по тарифу застройщику, по промтарифу 2,50 гривень за кіловат. Забудовницею житлового комплексу «Грін-Ярд» є Яна Ільницька. Вона з 2006 по 2010 роки була депутаткою Ірпінської міської ради від партії «Батьківщина». А ще пані Ільницьку знають як одну із забудовників колишнього міського голови Володимира Карплюка. 2017 року, за словами активіста та екс-депутата Ірпінської міськради Лаврентія Кухалишвілі, вона продала місту приміщення будинку культури БКЗ за 15 мільйонів гривень. За словами жителів, вона вже 2 роки обіцяє під'єднати усі необхідні комунікації, але результату досі немає. Тож вирішили провести мітинг біля міськради. Квартиру купили практично на останні гроші, тому що ми приїхали з Донецька. Вот, и так вот получилось, что живем уже больше года, второй год на съеме, ожидаем, когда же наше жилье наконец-то сдастся, благоустроится. Мы ЖК «Барвиха», у нас нет ни воды, ни газа. Все квартиры проплачены, проплатили за свое имущество 100%, и уже хотят, естественно, вселиться и жить. Це просто іздівательство над людьми. Уже некоторі питались жити в своєму жилі, але без води цього невозможно зробити. До мітингувальників вийшов ірпінський міський голова Олександр Маркушин. Посадовець запросив їх на зустріч із представниками забудовника, підрядника та «Ірпіньводоканалу». Журналістів до свого кабінету не пустив. Тілішов, участвуйте без мене. За 2 години інвестори житлового комплексу «Грін-Ярд» виходять з кабінету міського голови і розповідають про результати зустрічі. Дом 6, документація готова. 100%, оплата 100%, 25.12.20 подключение газа. Согласно протоколу. Это по 6-му дому. Дом 4, подключение 01.03.20. 100% оплата по трансформаторной подстанции до 01.03.2021 года. То есть нужно еще 2-3 месяца для того, чтобы ввести в эксплуатацию. Водночас представники житлового комплексу «Барвиха» відповіді на свої запитання поки що не отримали. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».